Зараз ми знаходимося в центрі міста Яремча, біля їхнього центрального ось такого красивого фонтанчика. Центр Яремча. Будинок культури. Зараз ми йдемо стежками Довбуша, і у нас ось такий вигляд. Такі камені покриті мохом. Дуже красиво. Ось такими стежками ми йдемо лісом. Як в якійсь казці. Ось такі, ой, такі стежки, треба бути дуже обережними. Підйом постійно йде вгору, і каміння ось такі. Я закурю, что душу чугрию, прокурю. Внизу теча річка Прут, іде траса. Ось така висота. А там ми продовжуємо йти стежкою Довбуша в місті Яремча. Дуже красивий тут ліс, змішаний, є як смерека, так і листинні дерева. Повітря надзвичайно чисте, свіже і запашне. Дуже багато зараз тут туристів.
прогулюється цими стежками, як групами, так і окремо самі проходжуються. Дуже красиво. Такий гарний мох на каміннях росте. Які красиві тут камені, покриті мохом. І такі ось кам'яні глиби, величезні. Ну, мені особливо ось цей камінь сподобався. І ось цей пеньочок. Ага, я сам ледве йду вже. Невже голова підтискає? Це голова мене підтискає. По ось таких стежечках ми йдемо. Така природа дивовижно красива, гармонійна, навіває якийсь такий спокій, затишок. І відчуваєш себе ніби з якоїсь казки. Якби ще тут було менше людей. Ось подивіться, такий старий ліс, покритий мохом. Кругом таке каміння. І яка тут величезна скала. Скеля. То, що ми читаємо цей образ. Жизнь подскажет, потому что реально ДБН пишут люди, не всегда. Следующие, кто что не пишет. Либо не ищут для того, чтобы написать что-то хорошее.